Друзі, всім привіт, всім слава Україні. Ну і останній Олег Блонський. Останній універсал, тим часом перший сейв від Василишина. Розпочався, друзі, у нас поєдинок, уже хвилину у нас команди відіграли. Поки що бачили ми з вами один небезпечний момент, а ось і другий момент, цього разу вже Крамар. Тому ось так от акуратно він зараз випустив м'яча за лінію воріт. Ну тут, на щастя для рухівців, ще й просто м'яч в площину воріт не летів, а зараз черговий сейв від Василишина. Крамар, перша четвірка зараз діє у фурнітури «Експрес-24». Ударна четвірка, класна передача на Гаврилюка, і Гаврилюк у нас відкриває рахунок матчі. Ковальчук такий своєрідний фастбрейк не здійснив у виконанні фурнітури «Експрес-24». Ось зараз класний індивідуальний прохід. Залишає Крамар елегантно м'яч п'ятою на Блащука, той повертає на Крамара, занадто зблизився Крамар в цьому епізоді із Василишиним. Повний квартет універсалів, а всього-навсього три, скажімо так, футбольною термінологією, польові гравці. Зараз потужний постріл від Камрацького, в стійку м'яч влучає. Давайте не будемо забувати про зараз, тим часом момент. Демидюк сам собі цей момент створив, сам обірав двох суперників. Зараз у багатьох не пробиває він, віддає на Іваничука. І Іваничук. От по такій грі, звичайно ж, стандарт – одна із прекрасних можливостей для команди Сергія Шпільчика, для того, щоб все-таки забивати м'ячі. Починали програму п'ятого туру. Ну і вже на третій хвилині матчу риверівці двічі приголомшили своїх суперників. І рахунок став у нас Овчар. Овчар помилився з передачею. Гаврилюк. Гаврилюк, його передача на Крамара. Крамар двічі пробиває, двічі рятує свою команду Василишин. Ривера здобула, дотерпіла, здобула таку бажану першу для себе перемогу і виграла із рахунком 5-4. Зараз Ковальчук, він не пробивав. У кого, до речі, сьогодні немає в заявці на сьогоднішній поєдинок. Тим часом іще один момент, і Андрій Ковальчук знову робить перевагу. 5 м'ячів він уже забив у ворота суперників. Зараз Камрацький, його ударів на півшпагаті, Василишин дістається до цього м'яча. Гравців, яких сьогодні ми з вами бачимо на паркеті, знову удар і знову сейв від Василишина. У нелегкому для себе поєдинку поки що веде вперед матчі проти руху «Континіум Груп» із рахунком 3-1 по кількості створених моментів. Ось зараз іще один момент, але Блащук цього разу не забиває, намагався добити Крамар в цьому епізоді. Ну а потім Володимир Іваничук після класного розіграшу штрафного дуже легко подвоїв перемагу своєї команди, а зараз ось так от Андрій Ковальчук робить дубль. Вбивають ігровий час, зараз Блонський, момент в нього. Блонський не пробиває, вийшов Василишин там із воріт, зараз передача на Володимира Іваничука. І Володимир Іваничук теж оформлює дубль. Серед тижня буде проводити свої матчі, перенесені матчі в рамках чемпіонату. Вже згаданий сьогодні Назарійчук, який є одним із кращих голеодорів. Виїзний поєдинок проти команди «Комфорт Сервіс» із Рівного. Зараз удар від Крамара в муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі, в спортивній залі муніципального ФОЦ. З рахунком 6-5 над Варатиком, а тим часом Володимир Іваничук, друзі, оформлює хет-трик. Там приблизно до 2 місяців відновлювався у нас Кушецький після ушкодження. Зараз удар від нього, класний удар. Коли там, здається, за 6 секунд до завершення матчу у нас рахунок став саме 3-2 на користь Рибак КСК, а зараз проти команди Рибак КСК, проти одного із лідерів, проти Ямницької команди. Зараз уже із п'ятим універсалом у нас вийшли. Уже відверто дограють зараз у нас футзалісти фурнітури «Експрес-24». Зараз у випадку перемоги фурнітури «Експрес-24» над Риверою, тоді б не один, а зразу 3 бали заробили у нас коломияни в тому матчі. Але вдалося таки відбитись рухівцям, а зараз знову Блащук пробивав. Овчар, 5 секунд до завершення матчу, удар Овчара із гострого кута, з яким справляється у нас Олександр Пецадобуш. В цей момент, друзі, лунає сирена, 7-1 на користь фурнітури «Експрес-24».